Доброго дня, 13:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вимагали, аби уряд переглянув закони про спрощену систему оподаткування підприємців, які зібрались на акції протесту на Майдані Незалежності в Хмельницькому. За підрахунками поліцейських, зібрались близько 200 осіб. За словами голови Ради профспілки захисту підприємства міста Надії Кнець, на Майдані зібралося 1000 підприємців з області. Каже, зібрались на Хмельницькому Майдані, аби міське та обласне керівництво звернулося до Кабінету міністрів та Верховної Ради з вимогами від підприємців Хмельниччини. Терміново внести в зал Верховної Ради, проголосувати закони Полякова, щоб нівелювати закони про каси і апарати, значить, нівелювати закони про ринковий нагляд, от, і написати новий закон про спрощену систему оподаткування, яким можна користуватися, який принесе прибуток і державі, і людям. Ми за чесний бізнес, ми за нормальну владу, але коли та влада людей не чує, по п'ятому разу тисячі людей приїжджають в Київ, і ніхто до нас не виходить, це не влада. Це вони, я не знаю, вони, виходить, захопили владу. На сході України стріляють в окопах, а тут стріляють нас законами, розстрілюють. От, тому ми проти такої практики, проти такої політики і вимагаємо від влади нормальне людське відношення до своїх громадян. Надія Кнець додає, сьогодні таку ж акцію проводять підприємці в усіх обласних центрах України, а 19 лютого з'їдуться на мітинг у столицю. У Хмельницькому сталася пожежа на території муніципального речового ринку «Ринок Ранковий», що на вулиці Геологів. Там загорівся кіоск площею 12 квадратних метрів, каже начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області Віталій Гриченюк. За його словами, до місця події було направлено 18 пожежників на 6 одиницях пожежної та спеціальної техніки. 9 лютого близько 14 години дня поступило повідомлення про виникнення пожежі на ринку. До місця виклику відразу було відправлено сили і засоби по підвищеному номеру виклику. Завдяки вчасному повідомленню та вмілим діям підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій пожежу вдалося ліквідувати на початковій стадії розвитку та не допущено розвитку пожежі на сусідні кіоски. Загиблих та травмованих під час пожежі не було. Причину пожежі наразі встановлюють експерти, додає Віталій Гриченюк. Виставка «Сакральний живопис» відкрилася у Львівському музеї історії релігії. Автором проєкту є хмельницький художник Володимир Карвасарний. 24 роботи митець створив за 4 роки. Вони відтворюють біблійні сюжети та образи святих. Це вже друга виставка Карвасарного у Львові. Також роботи художника демонструвалися у Польщі, Сербії та Болгарії. Це кожної людини стосується ця тема. Це є основа нашого життя, віра, церква, релігія. Як художника, ну як людину, мене це цікавило, давно цікавило це багато робити. Я працював багато років, більше 20 років на цю тему. Ми зацікавилися цією людиною, паном Володимиром. Він не так далеко мешкає в місті Хмельницькому. Виявилося, що крім графічних робіт, він так само працює і в галузі живопису. В цьому році пан Володимир планує, я знаю вже точно, виставляти свої роботи в Парижі. Ціла його виставка кілька років тому була повністю викуплена муніципалітетом Парижа, і цього року він третє їде в Париж. З рахунком 84-74 перемогла баскетбольна команда «Хмельницька політехніка», яка грала з «Тернопіль ТНЕУ-2 Кристал». Змагались у чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги в обласному центрі. Про це Суспільному сказала тренерка команди БК «Хмельницька політехніка» Анна Шликова. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. На позиції форварда і центрового баскетбольної команди «Хмельницька політехніка» Василь Федоряк вважає, основою їхньої перемоги є те, що добре зіграли у захисті. Ми до останнього боролися і грали, рахунок не такий великий склав, ну, різниця в рахунку. Основа гри – це все-таки захист, тому що ми пресингували суперника в нападі і, ну, з їхньої частини майданчика, тому це було основою сьогоднішньої перемоги. Василь Федоряк розповідає, основне досягнення отримав майстра спорту з баскетболу. Каже, з дитинства займається цією грою. 10 років, це вже майже 16 років займаюся, тому
якось так пробував різні види спорту і затримався саме в баскетболі. Тренерка команди БК «Хмельницька політехніка» Анна Шликова розповідає, грали з Тернопіль на У2 «Кристал» у суботу. Тоді хмельницькі спортсмени перемогли з рахунком 85-78. Сьогодні я не скажу, що це була найкраща їхня гра. Вчора вони зіграли набагато краще, але є над чим працювати. Це чемпіонат України, у нас є два кола, ми вже перше коло зіграли, це ми почали грати друге коло. Ми з кожною командою маємо зіграти 4 гри. Після цього 4 команди виходять в плей-офф, тобто зі всієї України. Там загалом, по-моєму, 32 команди в чемпіонаті. Анна Шликова каже, тренує кожного дня по 2 години. За її словами, спортсмени не виклались на повну, бо розпочали гру в 10 ранку. Трошки рано грав. Зачастую ми граємо в 12-й, другий дня, а сьогодні в 10, тому, я думаю, можна списати на це. Грає за жіночу БК «Хмельницька політехніка» Ліза Водовоста на чемпіонат прийшла вболівати за свого хлопця. Я прийшла підтримати свого хлопця. Ми познайомились 1,5 роки тому, коли я приїхала сюди на перегляд. Я з іншого міста, і в нас не виходить тренуватися разом, але минулого року були часто спільні тренування. Є дуже багато розмов в плані баскетболу, тобто ми можемо багато що обговорювати. Це дуже великий плюс, коли є спільні інтереси. Одинакові інтереси. Олег Драганчук з БК «Тернопіль» на У2 «Кристал» приніс в команду 10 очок. Вважає, програли, бо треба більше працювати над веденням м'яча. Баскетболом я займаюся з дитинства, так як мене дядько сам баскетболіст, він сам мене завжди годив на тренування з малого ж. Очок я приніс 10. Самому мені гра не сподобалась, тому що дуже багато в команди втрат не виконали установку тренера. І того такий результат. В останній четверті зібрались, показали більш-менш боротьбу. Треба більше працювати над своїм веденням, над своїми недостатками. Головний тренер БК «Тернопіль» на У2 «Кристал» Єгор Лаутеншлагер 13 років займається баскетболом. Цього року став тренером першої ліги, каже, незадоволений грою своєї команди. Першу половину дуже погано хлопці зіграли, програли боротьбу на своєму щиті, зробили багато дурних втрат. У другій половині вже було краще, але все одно ми не змогли відмовитись від дурних втрат. Тому ось такий рахунок був, так, мінус 10. І все ж таки я незадоволений із суддівськими рішеннями. Коли 6 атак поспіль у третій чверті нам свистять фоли, так, і за перші 2 хвилини ми вже маємо 5 командних. Така сама ситуація була і у четвертій чверті. 15 лютого БК «Хмельницька політехніка» зіграє з командою «Калуш-ПНУ». Анастасія Зброд, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.